не раджу взагалі користуватись поки що для таких рекреаційних цілей. На Каховському водосховищі відбувається зараз вже значне обміління. Ми очікуємо, що буде масований виплат. Убезпечити себе від такої небезпечної діяльності, да, щодо збору риби на ділянках обміління, потрібно бути готовими, що десь картина пов'язана з забрудненням і атмосферного повітря також. Пане Дмитро, сьогодні будемо говорити про епідеміологічну ситуацію безпосередньо в місті Запоріжжя, також в нашій області, внаслідок тієї трагедії, яка сталася на Каховській гідроелектростанції. Чи вплинула ця катастрофа на нашу ситуацію? Наразі ми можемо констатувати той факт, що у місті Запоріжжя епідеміологічна ситуація залишається контрольованою. Ми характеризуємо її як таку, що поки що не викликає жодних таких от серйозних опасінь, але ми з вами маємо розуміти, що ситуація розвивається, як вона буде розвиватись, це вже велике питання. З метою попередження будь-яких епідеміологічних ускладнень нашою установою вже посилено епідеміологічний нагляд за інфекційними хворобами, за отруєннями харчовими. Ми активізували роботу всіх наших епідеміологічних ланок, тому робота продовжується. Що можна казати сьогодні? Точно нема групової захворюваності, нема спалахів на території міста Запоріжжя. Але, знову ж повторюсь, в разі, якщо така ситуація виникне, реагувати ми готові. А які ризики можуть виникати? По-перше, це відсутність води у деяких населених пунктах, знову ж таки, деяких, не буду пугати запоріжців одразу. І, звичайно, що це загроза ядерної катастрофи, пов'язаної з обмілінням Каховського водосховища. Ці ризики також вже прораховані. А в разі погіршення ситуації, наприклад, які заходи будете застосовувати? В першу чергу у нас сьогодні створені та функціонують групи мобільного реагування. Вони створені в тих підрозділах, які є на підконтрольній нашій території, і вони готові для виконання завдань за призначенням. Тобто, що це? Групи оснащені як особовим складом, так і розхідними матеріалами, паливомастильними матеріалами для того, щоб виконувати роботу в зонах можливого ураження. Так? Тобто у нас є групи радіаційного контролю та дозиметричного контролю та радіаційного спостереження, групи хімічного контролю, епідеміологічні групи і дезінфекційні бригади. От саме по цим чотирьом напрямам ми готові реагувати в будь-яку мить. Якщо говорити про питну воду, чи безпечно зараз її вживати і чи вона не буде заражена інфекціями? Якщо казати про місто Запоріжжя, то хочу одразу заспокоїти наших глядачів, адже водозабірні споруди, які забезпечують питною водою містян, знаходяться вище греблі Дніпровської ГЕС. Тобто рівень води в верхньому б'єфі, він на сьогоднішній день дозволяє без будь-яких проблем забирати потрібний для Запоріжжя обсяг води для водопідготовки і потім для забезпечення містян якісною питною водою. Що стосується області, тут ситуація трішечки інакша. В першу чергу у нас викликає занепокоєння правобережна частина нижче за греблю Дніпровської ГЕС, тобто ті населені пункти, які брали воду безпосередньо з Каховського водосховища. Насамперед, ми сьогодні працюємо активно з керівництвом Запорізького району, Запорізької районної адміністрації, з територіальними громадами, зокрема з Білінківською громадою, адже там є у нас комплекс водозабірних споруд, які, в теорії можуть зазнати такого впливу від підриву дамби, коли води просто буде не вистачати. Разом з тим, наразі пропрацьовуються механізми альтернативного забезпечення питною водою, підвозу води, використання свердловин, громадських колодязів і тому інше. Чи є методи очистки питної води? Чи можуть жителі Запоріжжя, Запорізької області очищувати її самостійно?
ситуація з підривом дамби Каховської ГЕС вплине на гідрогеологічну ситуацію однозначно. Наскільки вона вплине і коли вона вплине, ми поки що не знаємо, адже трагедія сталася не так давно. Поки що ті колодязі, які використовувались населенням до ситуації, да, вони і будуть продовжувати використовуватись, хоча ми попереджаємо і ми, і на рівні Міністерства охорони здоров'я, що перехід на колодязну воду і воду з свердловин має відбуватися дуже обережно. Адже часто ми мали в таких джерелах водопостачання відхилення, насамперед по санітарно-хімічних показниках. Це могла бути вода з підвищеною жорсткістю, підвищеним вмістом певних хімічних речовин, натрій, сульфати, марганець. Отака ситуація. Да? Тобто, звичайно, що якщо це джерело не перевірене, якщо воно тривалий час не використовувалося, якщо там не проводились профілактичні роботи, да, там по якомусь колодязі, то варто, певно, що утриматись від його використання до проведення певних лабораторних досліджень. А додатково, наприклад, є засоби, аби очищувати воду в таких колодязях, джерельцях, свердловинах? Такі засоби існують. Звичайно, що ми рекомендуємо в першу чергу проводити повний комплекс дезінфекційних заходів у колодязях. Це передбачає, в принципі, прості речі. Це відкачування води, це дезінфекція чаші колодязя, да? Це заповнення її новою водою, відкачка цієї води з залишками дезінфектанта. І, в принципі, тоді вже, умовно кажучи, можна користуватися. Але є засоби і для експрес-знезараження. Це достеменно давно відомий нам метод кип'ятіння, про який ми не зупиняємось повторювати. Кип'ятіння вбиває більшість небезпечних бактерій, але ми маємо розуміти, що навіть кип'ячена вода, вона не змінюється за хімічним складом. Тобто хімічний склад може викликати певні питання. Ну і звичайно, що є засоби для знезараження, це препарати, це таблетовані препарати, зокрема, у нас популярні Акватапс, таблеточки такі є. Вони, до речі, є у нас в наявності і в Центрі контролю профілактики, ми їх отримували від Центру громадського здоров'я. Ми їх пропонуємо зараз для використання керівництву обласної державної адміністрації. Якщо виникне потреба, ми готові передавати їх для потреб громади. Чи можемо і чи треба, власне, зараз говорити про те, щоб жителі Запоріжжя, також області, запасалися, робили запаси питної води? Ну, якийсь розумний запас, я думаю, що має бути в кожній оселі. У нас були перебої з електрикою, які могли теоретично вплинути і на стан водопостачання. Тому, звичайно, що це не складно. Залиште буквально декілька там пляшок цієї бутильованої води, дивіться за термінами придатності, звичайно, що це потрібно контролювати. І у вас буде на якийсь певний час вже запас. А власне, якщо говорити про хвороби, які хвороби зараз можуть ширитися у зв'язку з цією трагедією, яку зробили окупанти? Ми маємо справу з літнім періодом. Літо – це період, коли на вулиці жарко, і в першу чергу ми пов'язуємо можливі ризики з розвитком інфекційних захворювань. В першу чергу гострих кишкових інфекцій. Адже захворюваність на ці групи інфекційних хвороб саме влітку є такими доволі високими. Це характерно для нашого регіону було і в мирний час, і тепер, звичайно, що ця ситуація може теоретично ускладнитись, зокрема, у тих громадах, які стикнуться з дефіцитом якісної питної води. Можливо, ми не знаємо ще, як вплине ця ситуація на показники стану у наших відкритих водоймищах, тому одразу скажу, що не раджу взагалі користуватись поки що для таких рекреаційних цілей відкритими водоймами. Крім того, ми пов'язуємо ризики з тим, що у нас на Каховському водосховищі відбувається зараз вже значне обміління.
Ми бачили кадри з такими страшними моторошними відео щодо загибелі риби. Люди часто, попри здоровий глузд і безпеку, йдуть і збирають цю, ну вже не зовсім вона придатна ця риба, вона чи загинула, чи вже ось-ось-ось загине. Звичайно, що зі збором, а в подальшому використанням, вживанням і продажем, найголовніше, цієї риби, також ми пов'язуємо певні ризики, адже тут ми кажемо не тільки про збудники гострих кишкових інфекцій, а ще й про таке небезпечне захворювання, як ботулізм. І, звичайно, що є певні перестороги щодо появи так званих анафілогенних ділянок. Це місця виплоду комарів. Комари, як відомо, є переносниками певних хвороб, зазвичай це трансмісивні вірусні інфекції. Тому зараз, у зв'язку з обмілінням і теплою погодою, ми очікуємо, що буде масований виплод. Але ми з цим також працюємо і готові реагувати на це. Комарі можуть бути переносниками яких хвороб? Комарі можуть бути переносниками. У нас поділяються на малярійні і немалярійні хвороби. Да? Переносниками малярійні – це дуже небезпечна хвороба. Да? І вірусні захворювання, ну, от, зокрема, лихоманка Західного Нілу. А чи треба тоді зараз з урахуванням того, що, можливо, будуть потенційні хвороби виникати, і, зокрема, і той самий ботулізм, так, від якого ніхто не застрахований, робити якісь щеплення зараз? Щодо ботулізму, щеплення від нього немає, на жаль. Хоча, якби така можливість була, звичайно, що потрібно було б розглядати це. Це питання зараз актуальне. Тобто якихось додаткових, не за календарем? Поки що ні. Поки що ми не вводимо. Ми будемо проводити далі епідеміологічний моніторинг, дивитись за розвитком ситуації. Звичайно, що згідно повноважень, головний державний санітарний лікар як України, так і області може ініціювати додаткові кампанії з вакцинації, але для цього потрібні підстави. А якщо кампанії з вакцинації, то проти чого саме? Звичайно, що за даними епідеміологічного моніторингу. Поки що про це казати зарано. Ви вже згадали за рибу і за ботулізм, але, зокрема, бачимо вже картинки, так, там, де обміління, що риба вже лежить на березі. Чи можна розглядати варіант, наприклад, якщо люди будуть збирати її, сушити, солити, консервувати? Знову ж таки, з величезною обережністю повторюю, що часто люди не можуть ідентифікувати правильно, чи риба придатна для використання чи ні. Тому ми радимо все ж таки убезпечити себе від такої небезпечної діяльності, да, щодо збору риби на ділянках обміління. Через підрив Каховської ГЕС затоплені населені пункти безпосередньо в Херсонській області, а також цвинтарі та скотомогильники. Чи є в цьому небезпека і чи можуть дійти до Запорізької області, до Запоріжжя інфекції? Щодо водного шляху передачі, навряд чи, адже ми кажемо про те, що підтоплені ділянки у Херсонській області, саме вони викликають у нас занепокоєння щодо, в першу чергу, особливо небезпечних інфекцій. Адже ми знаємо, що скотомогильники можуть бути потенційним джерелом такого небезпечного захворювання, як сибірська виразка. Але ми не маємо збавляти пильність свою і, власне кажучи, готові до розвитку такого сценарію, що з будь-яких інших регіонів можуть бути якісь привізні випадки, на які ми також готові реагувати вже сьогодні. У нас ділянки не підтоплені, а навпаки, у нас знижується, да, обсяг водної поверхні, тому ми розглядаємо як потенційну загрозу завозу з іншого регіону такої хвороби. З урахуванням того, що дійсно в Запоріжжі відтік води в нас не повинні, в нас обміління спостерігається, давайте ще раз повторимо, що це може викликати, які потенційні загрози? Потенційні загрози пов'язані в першу чергу з можливістю розвитку інфекційних хвороб на території громад, які будуть потерпати від дефіциту питної води, якісної питної води гарантованої якості, да?
У нас є ризики розповсюдження захворювань, пов'язаних з збільшенням так званих анафілогенних ділянок, на яких відбувається масований виплод комарів. І те, що зараз от актуально, це захворювання на ботулізм, пов'язане з масовим мором риби в Каховському водосховищі і потенційним збором її з боку населення. Оце такі основні загрози, які ми бачимо в плані епідеміологічної складової. Інші загрози, вони носять вже або потенційний, або більш віддалений характер. Про що я кажу? Я кажу в першу чергу про стан прудів охолоджувачів на Запорізькій атомній станції, за які ми також переживаємо. Тому ми посилили моніторинг вже сьогодні за станом гамафону. Ми робимо щогодини заміри гамафону, поки що результати задовільні. Наш фон не перевищує тих показників, які характерні для звичайного часу. В плані питної води ми сьогодні робимо і посилюємо моніторингові дослідження. Ми робимо щоденний аналіз води на бактеріологічні показники, на деякі санітарно-хімічні показники. Тому в цьому плані ми контроль свій посилюємо. Якщо казати про віддалені можливі наслідки, знову ж таки, сподіваюся, що до них не дійде, але ми розуміємо, що в разі обміління Каховського водосховища у нас буде така ситуація, що всі ті ілові відкладення, які були за багато років там накопичувались, будуть підсихати і з вітром розповсюджуватись по території області і далі, в залежності від напряму вітру. А там можуть бути не зовсім хороші знахідки. Я кажу про те, що багато років по Дніпру до Каховки у нас йшли стоки каналізаційні, господарсько-побутові, промислові. Тож потрібно бути готовими, що десь картина пов'язана з забрудненням і атмосферного повітря також в подальшому може бути. Але подивимось, як буде розвиватися ситуація. Зараз літо, і жителі Запоріжжя безпосередньо влітку ходили купатися на основне джерело води, це на річку Дніпро безпосередньо. І зараз можемо спостерігати, чи можна купатися і чи це безпечно зараз. В першу чергу я хотів би заакцентувати увагу глядачів на рішенні регіональної комісії ТЕП та НС. Це комісія, яка періодично засідає. От у квітні було таке засідання і було прийнято рішення про повну заборону купання на території Запорізької області. Оздоровчий сезон, на жаль, не стартує у 2023 році, тому вже законодавчо ми можемо сміло казати, що купання на сьогоднішній день заборонено. З точки зору здорового глузду, я б також зараз утримався від цих водних процедур. Адже на сьогоднішній день ми також посилюємо моніторинг. Ми розуміємо, що літо і деяких людей навіть законодавча заборона не зупинить. Вони підуть купатись. Тому ми проводимо моніторинг якості води у річці Дніпро. Буквально на цьому тижні ми відбирали проби на наших громадських пляжах. Це Правобережний пляж, пляж Центральний і пляж Шміта, а також у місцях водозабору. І хочу сказати, довести до відома мешканців міста, що якість води незадовільна. Незадовільна вона як за бактеріологічними, так і за санітарно-хімічними показниками. Ми маємо відхилення на усіх з перелічених локацій за індексом лактозопозитивної кишкової палички і за санітарно-хімічними показниками. Це хімічне споживання кисню, це забарвленість і це pH, водневий показник. Тобто водичка зараз не є хорошою для того, щоб такі процедури взагалі водні практикувати. Пов'язано це, мабуть, з тим, що до підриву дамби ми мали повінь, яка нам нагнала багато чого з
річки вище за течією, тому така ситуація на території міста зберігається. Про дані наших досліджень можна дізнатись легко з нашої сторінки на Фейсбуці, з нашого сайту Центру контролю і профілактики хвороб. Також інформацію ми не тримаємо у себе, а передаємо зацікавленим органам виконавчої влади та місцевого самоврядування для вжиття заходів. Пане Дмитро, я вам дуже дякую за розмову. Будемо сподіватися, що якомога швидше будуть ліквідовані наслідки підриву Каховської ГЕС. Так, дякую вам. Будемо сподіватись на це і будемо здорові.